Безмежно дякуємо усім. До вашої уваги слова подяки від Сергія Іванюченка, голови Білокуракинської районної державної адміністрації Луганської області. Промайнув ще один навчальний рік. Літні канікули дітей після напруженої розумової праці не можна уявити без активного відпочинку. Ось і в цьому році під час канікул нашим дітям сумувати не доводилось. Висловлюємо щиру подяку усім гілкам влади Бродівського району за організацію відпочинку дітей з Білокуракинщини Луганської області. Відпочинок наших школярів був змістовним, цікавим, насиченим. Різноманітні конкурси, екскурсії, розважальні програми. Шановне керівництво, спасибі вам, що піклуєтесь про найдорожче наших дітей, які під час відпочинку отримали незабутні враження і позитивні емоції. Якби ви бачили їх очі, вони сяяли щастям. Дякуємо за якісну роботу і професіоналізм, невичерпну фантазію та ентузіазм організаторам культурно-дозвілєвої діяльності. Спасибі усім, хто організував такий змістовний і цікавий відпочинок. Усе це сприяє реальному спілкуванню та налагодженню сприятливої дружньої атмосфери між нашими районами. У перспективі ми чекаємо на делегацію дітей з Бродівщини з метою оздоровлення у Білокуракинському районі. Від себе особисто та мешканців Білокуракинського району бажаю вам міцного здоров'я і життєвої наснаги, професійних успіхів і особистих творчих досягнень, сімейного щастя, злагоди, добробуту у ваших оселях. З повагою до вас, Сергій Іванюченко, голова Білокуракинської районної державної адміністрації Луганської області.